Я project менеджер в компанії VATech. Працюю в IT трошки більше, ніж 9 років, і я є засновник Sonar Community в межах VATech. І мене дуже хвилює якість коду і хвилює, за чим конкретно потрібно дивитися. Але перед тим, як почати говорити про якість коду, давайте подумаємо, що може коштувати поганий код, яку ціну за нього, можливо, прийдеться заплатити. І я хочу почати з історії про Toyota. Це був 2009 рік в Каліфорнії. Автомобіль, чисто незрозуміло з яких причин, почав набирати швидкість. Він розігнався більше, ніж 100 миль на годину. В процесі цієї події водій встиг зателефонувати на 911. Тобто він був в стані, він міг щось зробити, але він не знає, що він може робити. Він нічого не міг. Єдине, що він зумів, це зателефонувати в 911. В результаті ця подія закінчилася аварією, всі 4 пасажири померли. І насправді це не єдиний випадок. До цього були також схожі інциденти, але Toyota говорила, що водії путають педалі. Ми тут ні при чому. І якраз оця подія стала таким тригером до початку дослідження. А що ж насправді відбувається? Ну і своє дослідження почала NASA. Вона взяла, було зрозуміло, що це проблема софта і електроніки. NASA взяла весь код Toyota, почала його досліджувати по своїх стандартах, і вона знайшла більше ніж 7 тисяч порушень в якості коду. І при тому, що ці порушення були вагомі. Пізніше в Оклахомі два добровольці також зайнялися дослідженням коду бортового комп'ютера Toyota, і вони по своїх стандартах, своїх профайлах знайшли більше, ніж 80 тисяч порушень. Серед цих порушень були методи з цикломатичною складністю більше, ніж 50. Це були методи майже на 1000 рядків коду та інше, що доволі важко супроводжувати і саппортати, і фіксити їх. Якщо щось потрібно міняти, якийсь функціонал, це доволі важко. І ціна цього всього для Toyota була те, що вона відкликала більше, ніж 10 мільйонів автомобілів по всьому світі. Це для неї коштувало мільярди доларів. І що найгірше, це було 89 смертей в зв'язку з проблемами софта, в зв'язку з проблемами електроніки. Це насправді це такий відступ, щоб зрозуміти, ваш метод, який ви пишете, пізніше буде щось коштувати. І він в будь-якому випадку щось буде коштувати. Як в випадку з Toyota, він коштував це аварії. Це ще є така історія про F-16. Він в межах Мертвого моря спустився на відмітку 0 метрів за годину над рівнем моря і вийшло ділення на нуль. Результат зрозумілий. Літак вартістю мільярди доларів розбився. І це також оці вартість проблем софта. Якщо ви працюєте в healthcare і в інших областях, результати можуть бути смерті пацієнтів, смерті людей. Ваш софт, можливо, через якусь критичну багу не побачив якийсь передоз або виписав інший рецепт. І це може бути критично. В інших випадках це може просто коштувати час ваших клієнтів. А час клієнтів – це також дуже дорога річ. І тут якраз потрібно розуміти, що те, що ви пишете, в кінцевому результаті буде щось коштувати. Можливо, ви про це навіть не будете знати. Можливо, це вас навіть і не цікавить на цьому етапі, але про це варто задумуватися. І саме головне, що ми всі знаємо, який код має бути. Він має бути гнучкий, він має бути extendable, він має бути добре задокументований. Але чи завжди ми це робимо? Чи завжди в нас ідеальні умови, коли ми маємо час це зробити? Можливо, в нас завжди бувають дедлайни, у нас бувають релізи, коли нам приходиться жертвувати якоюсь якістю. Але нам важливо знати, чим саме і наскільки ми пожертвували в той чи інший момент. Отже, спочатку
розпочнемо взагалі, що міряти і для чого міряти. Це є саме стандартні речі, це метрики нашого коду. І важливою метрикою коду – це є порушення певних правил до написання коду. Вони насправді поділяються на декілька частин. Це є код стайл. Як ви пишете відступи, як, чи всюди у вас однакові рядки. Для того, щоб код був readable, і інші люди, які потім будуть його дописувати, вони могли нормально і швидко в ньому розібратися. Інше – це є баги, потенційні баги. Це якщо ви неправильно працюєте з потоками. І насправді статичний аналіз коду, він може вам це показати, і він може вам вказати на ці проблеми. Також це є якісь вузькі місця. От, наприклад, наш користувач не може нам кидати такі запити, для чого нам потрібно цю валідацію робити. Але ми ж розуміємо, що користувачі, вони люблять дивитися, шукати якісь проблеми. Ну, попробую я вам таке закинути. А таке, і в результаті наш продукт може повалитися, або, тобто, вартість відсутності валідації може бути доволі дорогою. І ці наші рули, вони можуть нам показувати, де нам що не вистачає. І також це перформанс. І це є якраз цей мікрооптимізація. Якщо ми використовуємо стрінг-буфер, а насправді ми тут можемо використовувати стрінг-білдер або навпаки. І якраз на такі речі він нам також може вказувати. І існує така метрика, це все вливається в одну метрику, rules compliance, наскільки наш код відповідає нашим же стандартам. Ну і в ідеалі ми хочемо добитися 100% rules compliance, але це не завжди вдається і насправді можна міряти по-іншому. Тобто це може бути не в відсотковому співвідношенні, а це може бути абсолютна величина. У вас на вашому проєкті 100 порушень. Це на прикладі того, що давало якраз звіти NASA по справі Toyota. Там більше ніж 7 тисяч порушень. Наступна метрика – це є код coverage. Це дуже важлива метрика, і вона поділяється на декілька типів. Спочатку це є line coverage. Ну і крім того, є ще існує така метрика, коли ви пишете код, і на один метод має бути один юніт-тест. Надіюсь, зараз ніхто таким не користується, бо це ні про що. Це один юніт-тест, він не може правильно покрити наш перевірити повну функціональність. І це якраз line coverage – це відношення покритих рядків коду до всієї кількості рядків коду в нашому проєкті. І існує таке поняття, як branch coverage. Branch coverage – це вже покривання різних бранчів, різних шляхів виконання нашого коду. І це є дуже важливо, оскільки воно дозволяє нам показує, наскільки шляхів виконання коду ми тестуємо, наскільки він покритий по шляхах. І оце все разом, це називається overall coverage. Це є об'єднання line coverage і branch coverage, яке нам показує найбільш повну картину. Вимірюється воно також в відсотках. І насправді, який оптимальний показник код coverage, це доволі філософське питання. Вони говорять, що потрібно покривати на 100%, 95% як мінімум. Одні говорять, що це може бути по принципу Парето, 80% покритого коду – це достатньо. Але насправді оцей рівень цього показника – це доволі філософське питання, і воно залежить від вашого проєкту. Тому не можна дати якоїсь одної оптимальної відповіді на це питання, але ми в себе використовуємо мінімальний рівень 85%. У нас є проекти, де цей overall coverage рівний більше 90%, доходить до 95%. Наступна важлива метрика – це цикломатична складність вашого коду. Цикломатична складність – це є кількість різних шляхів, за якими може піти виконання певного методу. Якщо у вас просто декілька лінійок послідовних, немає ніяких розгалужень, то цикломатична складність методу дорівнює одиниці. Кожен if, кожне розгалуження, кожен цикл додає ще одну одиничку до цикломатичної складності коду. І та
можна, от приходить до вас Іся. Нам потрібно пофіксити якийсь функціонал. І цей функціонал зашити в якийсь метод. І ми такі estimate 2 години. Ми заходимо в цей метод, а там вже багато всього. Ну і що? Нам найлегше в 2 години вкластися. Давайте я забабахую ще 3 іфа, один свіч на 10 кейсів, і це все пофіксується. І будемо надіятися, що через півроку до мене не прийде Іся залазити в цей код знову ж таки. І це такий розповсюджений підхід, який потрібно ламати. Можливо, краще підфіксити архітектуру, дещо винести, зробити якусь декомпозицію. І насправді для того, щоб код був нормально в саппорті, максимальна цикломатична складність, яка має бути, це є 10. І запитайте себе, чи знаєте ви, якої складності є найскладніший метод в вашому продукті. Якщо це 50, то вважається, що це unsupportable код. Ви не можете в ньому розібратися, ви не можете залізти в нього, щось зрозуміти, що там виконується, і якось підфіксити цей функціонал. В коді Toyota, до речі, нагадаю, що там було майже 100 методів з цикломатичною складністю більше, ніж 50. Тобто такий код неможливо саппортити. Питання можна? Так. До compliant complexity це включається кількість ліків, так? Compliant complexity кількість розгалужень, кількість різних шляхів. Кожен for також додає вам шлях, бо він може зайти всередину, а може не зайти. Можна шити? Так, можна. Мені здається, не дуже вірно казати про цю циферку 50, тому що її легко досягти, якщо використовувати try with resource і тому подібні речі в коді. Тому, грубо говоря, два іфа і try with resource, якому три ресурси, і це ми вже приблизно будемо десь біля цієї цифри. Насправді, try with resource дає нам тільки один додатковий бранч. Якщо ми Це реально з проєкту, ми це все юзаємо, і там він додає, як мінімум, по-моєму, 7 відразу. Ну, це вже потрібно дивитися на сам try with resources. Ну, правильно, його імплементація, вона так і зроблена, там всередині вона ж так і працює. Має перекидує finally, якщо не нам. Ну, тут вже тоді питання до самого побудови, можливо, дійсно краще розбити. 10% – це максимальний, це що говорилося сьогодні зранку, в середньому. Якщо там дійсно є якісь методи, ну, можна припустити, що 20 complexity для певних кейсів – це нормально. Але і, можливо, нам можна зберігати деколи марку, то як false positive, won't fix. Відповідно, ми розуміємо, що це 20%, і ми знаємо чому. Але 50% ви не досягнете навіть з цими траями. Добре, поїхали далі. Наступне – це є duplication в нашому коді. Ну, якщо чесно, тут немає про що говорити. Не можна копіпастити, не можна копіпастити, не можна копіпастити. І це зрозуміло. І тут є така метрика, як відсотків duplication в вашому коді. Взагалі, ідеальний кейс – це коли в вашому коді немає duplication. Це є 0%. Але інколи для того, щоб досягти цих 0%, нам потрібно збільшити складність нашого коду. Це, знову ж таки, річ відносна. Тобто інколи легше скопіювати 3 рядочки в одному методі в декілька місць, ніж збільшувати складність цього методу. І тому можна закладати 1% для вашого буфера, для таких речей. Але не більше 1%. Було питання? Ну, code duplication, ми говоримо за це, що рядок одинаковий, бо ми говоримо, ну, от конкретне визначення code duplication, що це таке? Тому що я більше ніж впевнений, що в багатьох проєктах, наприклад, та ж перевірка там на нул чи ще щось, типу, є всюди. Ну, і смисл, типу, виносити це в окрему функцію, яка там буде, типу, перевіряти тобі сама на нул і всюди її викликати. Так, хороше питання. І тут якраз code duplication – це залежить від реалізації тулзи. Тобто є загальні підходи. Є тулзи, де якраз оцей рівень код-дублікейшену, якщо ви дублюєте 3 і більше рядка,
які виконують однакову логіку, але з різними параметрами. Тоді воно говорить, що це код duplication. Один рядок – це не є duplication, оскільки навіть виклик до цього методу – це вже буде duplication. І це зрозуміло, що один рядок – це не є duplication. Але якщо ви дублюєте шматок коду, для прикладу, три і більше рядка, значить, можливо, дійсно варто його винести. І якраз оце питання про три і більше рядка – це філософське питання. Можливо, не завжди його варто виносити, бо це призведе до збільшення складності нашого коду. Оце вже те, що варто залишати на вибір. Так або ні. Але якщо ви дублюєте 10 рядків в 15 місць, то тут, я думаю, питань не виникає. Це зрозуміло, так. Що якщо порівнювати зі Stack Overflow, Шикарно. Отут, але цей рівень, наголошую ще раз, цей рівень duplication більше вам не можна вилазити більше за як за 1%. Можливо, це потрібно подумати з самого початку. Можливо, з самого початку архітектура була вибрана не дуже правильно для вашого проєкту. Поїхали далі. Це документація. А це взагалі таке дуже філософське питання насправді. Потрібно писати документацію чи не потрібно? Наш код має бути самодокументований. Тобто ми читаємо код і нам не потрібно ніякої документації. Але є одне але. Наш код нам може сказати тільки, що ми робимо. Він нам це все, тільки на це одне питання він може нам дати відповідь. Якраз для чого і як ми це робимо, потрібно виносити в коментарі. Бо інколи є навіть метод на 10 рядків, який щось робить, і ми по ньому можемо класно пройтися, що він робить, але він нам не скаже, чому ми так робимо. І якраз оце чому потрібно виносити обов'язково в JavaDoc до методу. А хто це каже, я не бачу. Так, тести в свою чергу йдуть як документація, але це знову ж таки для того, щоб коли ми розбираємося з кодом, нам набагато легше, ми дивимося метод, ми читаємо JavaDoc, і це набагато легше, ніж шукати тест, який це покрито. І давайте згадаємо про код coverage. Відповідно, тести ніколи не покривають весь код. І інколи розібратися в тесті, набагато, щоб знайти тест, розібратися, це набагато більше часу займає, відповідно, і грошей, ніж прочитати одне речення з JavaDoc, яке нам дасть відповідь на питання. І тут варто розділити ці якраз JavaDoc, це є документація для методів, для класів, і коментування якихось блоків. А ці JavaDoc, вони мають бути майже всюди. А коментування блоків – це та річ, якою люди можуть зловживати. Написати, оцей блок дуже важливий. Не викидайте його, будь ласка. Таких коментарів не можна залишати. І для того, щоб міряти цей рівень документації, наскільки наш код документований, є зразу дві метрики. Перша метрика – це Public Documented API Documentation. Це відношення наших public методів з JavaDoc до загальної кількості методів. Ну і в ідеальному світі це має бути рівно 100. Всі паблік методи ми маємо документувати. Але тут є одне але. Документування геттерів-сеттерів, якщо ви використовуєте такий підхід. Це надлишкова документація для геттерів-сеттерів, і вона переважно в цю метрику не включається. Якщо, звичайно, ваш геттер не робить якусь дуже класну логіку, що не має бути. І це коментарі, відсоткове співвідношення коментарів в самому коді. Це вони включаються, і JavaDoc включаються, і коментарі до якихось блоків сюди включаються. І вони говорять, скільки відсотків коментарів в нас є на весь наш код. І це також нам скаже, чи ми JavaDoc пишемо совісно, чи ми пишемо їх заради метрики. І тут, власне, хороший рівень – це є 15%. Це в свіжих, хороших проєктів ми підтримуємо, стараємося підтримувати цей рівень. Там було питання? Ну, це відносно документів, може, ти потім згадаєш, але таке питання, а є якась можливість виявлення з поменшеного коду? Знаєш, де такого просто, Та я знаю.
Так, і можливість є, і це було, тоді я швиденько повернуся до цього слайду. Оце якраз цей слайд. Тобто це є рули, це статичний аналіз коду. Це коли вони можуть перевіряти, чи маєте ви закоментований код, чи не маєте, і вони вам це все підсвічать. Тобто це відноситься до цього. Окей. Наступна метрика, яка, можливо, там питання. Ще про коментарі. Так. Філософське питання. Ага. Як робити, якщо метод міняється, а комент лишається старий? Це може бути набагато гірше, ніж взагалі цього. Я, на жаль, не маю відповіді на це питання. Це дуже це питання до інженерної культури самих програмістів. У мене немає. У мене зараз в голові немає методу відтрекати такий кейс, чесно. Якщо якимось чином міняється API, ну там кількість аргументів поміняв, то я думаю, можна відстежити. Цей кейс відстежується. Якщо у вас в JavaDoc кількість аргументів не та або щось не так, то вам можна цими рулами відстежити, чи кількість аргументів співпадає, чи return value якесь є. Але якщо міняється сам функціонал, те, що виконується в методі, тоді я, на жаль, не знаю, чи це можна відстежити. Добре, їдемо далі. Це дуже важлива метрика, це technical depth. Це є додаткова робота девелопера, яку він має зробити через свої попередні помилки. Повертаємося в життя, бо ми не живемо в ідеальному світі. У нас є дедлайн, у нас є реліз, і нам потрібно вже швиденько доробити якийсь функціонал. І, можливо, в нас немає часу для того, щоб доробити його правильно. І в такому випадку ми вкладаємо десь костиль, десь щось підправимо, десь здублюємо код для того, щоб наш клієнт був хеппі і він мав свій функціонал вчасно. І в цьому випадку у нас накопичується technical depth. Це те, що ми винні нашому коду. Бо код має бути класний. Якщо він не класний, це девелопер винен, що він не класний. Код тут ні при чому. І чомусь, коли в нас ремонт і нам потрібно повішати телевізор на стіну, ми позичаємо дрель в друга, ми вішаємо телевізор на стіну і ми цю дрель в будь-якому випадку віддаємо нашого другу, бо ми його поважаємо. Але коли говорити про код, чомусь після релізу дуже рідко повертається, щоб віддати борг нашому коду. Тобто тут важливо поважати наш код і розуміти, що якщо ви зараз зробили щось швидко для того, щоб відрелізати, вам потрібно повернутися і знайти час і віддати ваш борг вашому коду. І тут technical debt можна декілька підходів до вимірювання цього technical debt. Це є financial debt, тобто це є вимір, а скільки грошей нам піде для того, щоб наш код повернути в нормальне русло, наш код повернути до хорошого стану. Або це time debt. Скільки часу наші девелопери після релізу, скільки спринтів їм ще потрібно дати, щоб вони вичухали цей код. Бо колись на підтримку, якщо щось повернеться, все одно часу піде ще більше для того, щоб розібратися з тими костелями через півроку. Але, на жаль, не завжди це час на фіксення коду дається і виділяється. Окей, це була така теоретична частина взагалі, що можна міряти і як можна міряти. Зараз є насправді дуже класний solution. Це є SonarQube, це pluggable solution. Хто чув про SonarQube? Прекрасно. Хто його використовує щодня? Не так багато. Добре. І SonarQube – це є платформа, ну, ви і так знаєте, давайте зразу до діла. SonarQube підтримує 20 і більше мов, він має більше ніж 50 мов програмування, він має більше ніж 50 офіційних плагінів для різних речей, і це дійсно класна річ. І дуже важлива річ, це корелюється з
Rules Compliance – це є quality role і профайли. Насправді є дуже багато quality role, якщо доставити ще декілька плагінів, то конкретна версія 6.1 має більше, ніж 1500 різних ролів. Питання, чи всі вони нам потрібні. І самі роли поділяються на code smell, bugs і vulnerabilities. І оці дефолтне, в дефолтному налаштуванні дефолтний Java профайл має 120 ролів, десь так. Це для того, щоб ви, коли перший раз проганяєте свій проект, не настрашилися і не закинули це все десь в далекий ящик. І оці всі роли об'єднуються в quality profile. І якраз цей quality profile виловлює статичним аналізом коду різні прогріхи в нашому коді. Насправді до Sonaro є дуже багато quality, різних плагінів зі своїми ролами. Я зараз розкажу про Java сімейство. Це EcoStyle, FindBugs, PMD, OWASP, це security, дуже важливе security application program, яке виловлює різні security проблеми з вашої аплікації статичним аналізом коду. Це Scala. Оці циферки в кружечках – це скільки рулів, з якого плагіну чи репозиторію ми використовуємо в себе в профайлі. Зараз в нас десь більше, як ніж в межах 800 рулів, якими ми щодня проганяємо наш код. Наступна дуже важлива річ – це quality gate. Бо насправді дуже рідко, не так часто, на жаль, у нас трапляється, що ми починаємо писати наш проект з нуля, він такий свіжий, класний, ми його любимо. А якщо ми зразу не задумуємося за якістю, через рік ми його вже не так будемо любити, як спочатку. Але це таке. І quality gate нам дозволяють, нас нотифікують, коли щось не так з нашим проєктом. Це є просто набір різних правил. І є декілька рівнів quality gate. Найгірший – це failed quality gate. Ми в себе практикуємо, що failed quality gate – проекти ніколи не мають заходити. Якщо вони заходять, значить в межах 1-2 днів це має бути виправлено. Бо це вже взагалі рівень, який неприйнятний для нас. Ворнінги – це жовтий рівень quality gate. Ми для себе практикуємо виставляння KPI-ів на певний період часу. Наприклад, на початок періоду ми виставляємо ворнінг в quality gate на так, як є зараз стан нашого проекту. І зеленим ми в Quality Gate ми виставляємо наші цілі. От у нас зараз код каверідж 80%, ми хочемо через місяць мати 81%, наприклад. Ми виставляємо жовте на рівень 80, зелене на рівень 81 і дивимося, чи ми за місяць вийдемо в цей зелений Quality Gate. Оце є приклад налаштування в Quality Gate в Sonaro. Open issues, якщо більше, це issue, це якраз rule violation. Sonaro це називає issue. Якщо це більше, ніж 70, значить у нас warning, значить нам потрібно десь працювати. Якщо більше, ніж 100, значить щось зовсім не так. Хтось вже зовсім наплужив. І треба піти і подивитися, а що ж не так в тому всьому, і десь досить швидко. І так само з код каверидж, з юніт-тестами там також можна виставляти, щоб і ми бачимо в одному місці повну картинку. Нам не потрібно ходити і шукати. Ми відкрили Sonaro і подивилися, наш quality gate або жовтий, або зелений, або червоний. І тоді нам вже легше робити пріоритизацію, що нам потрібно робити зараз. Ще дуже важлива річ, яку має Sonaro, це є відслідковування якості нового коду. Це новий код, він розуміє, що це код з попередньої версії коду. І тут можна трекати якість цього коду. Якщо у вас legacy проект, і він не в дуже хорошому стані до вас прийшов, то якраз KPI-ями можна виставляти рефакторинг і налагодження якості коду в старому коді, а треканням нового коду запобігати потрапляння нових проблем. І порівняння якості коду в різних версій. Ми можемо відтрекати тренд, чи наш код йде на спад, чи наш код йде на покращення.
І також, ну, це якраз функціонал, який є дуже хорошим для довготермінових проєктів. Поїхали далі. Project Dashboard. Це просто дашборд. Він, до речі, Sonar має дуже класну можливість налаштовування дашбордів саме так, як вам потрібно. І саме в тому вигляді, як вам потрібно. Як вам щось не вистачає зі стандартних віджетів, ви можете написати свій класний віджет, в якому буде саме те, що вам треба. Якщо у вас перформанс-тести якісь нестандартні, це не JMeter, а у вас якийсь зашитий далеко на бекенді функціонал, в якому у вас щось треба міряти, не запити за секунду, а щось transforming time, processing time, або щось таке, ви можете написати свій класний віджет і виводити інформацію на нього. Отже, як взагалі у нас рухається код? І як зачасто? Тут важливо пам'ятати, щоб Sonar приносив свої бенефіти, потрібно на нього заглядати, потрібно ним користуватися. І підхід «перевірю перед релізом» – це дуже поганий, він не буде працювати. Можливо, перед двома релізами ви перевірите, але перед третім ви вже не будете туди заглядати. І в нас Jenkins ганяє білди на перевірку якості коду щоночі. Ми зранку приходимо, і ми вже бачимо взагалі стан, чи щось завчора пофіксилось, чи не пофіксилось, чи в нас хтось дуже класних костерів накидав, і це все видно. І це все ми можемо проаналізувати, хто і коли зараз. І крім того, ми перевіряємо pull request. Ми використовуємо Bitbucket для SIRS. І при створенні кожного pull-реквеста автоматично проганяється статичний аналіз нового коду, який додається цим pull-реквестом. Якщо там щось не так, якщо ми бачимо, що там зразу костиль, рев'ювери навіть не рев'ювають цей код. Для чого? Нехай спочатку підфіксує ці костилі, які він понакидав, і тоді ми порев'ювуємо. Хіба, звичайно, буває кейс, до тебе прибігає девелопер і каже, слухай, я тут костилів накидав, але завтра реліз. Ну і що робити? Ну і в такому випадку це вже також все залежить від ситуації, від того, наскільки багато він костелів накидав і яких костелів накидав. Можна змерджити вручну, якщо вже ніяк. Ну і якщо реліз нам дійсно важливий. Було спочатку тут питання? Питання таке швидке, тобто чи юзаєте ви коміт-хуки? Мається на увазі, можна такий повний аналіз, а можна такий легесенький, знаєш, оверол, чи то якесь гарніцо, чи ні. Якщо ти пробує комітити, просто реджектити зразу ж сам коміт. Ні, ми не юзаємо коміт-хуки, і на це є причина в зв'язку з тим, що можливо девелопер хоче попрацювати ще з дому. І для того, щоб перенести на домашню машину або на якусь іншу машину, в принципі, йому потрібно спочатку це зберігати в серси. Це головне завдання нашої версії, системи контролю версій. Для того, щоб туди можна було все обпихати, в принципі. Але нам важливо, що попадає в мастер. І саме тому ми вішаємо перевірку тільки на pull request. Оскільки pull request – це є кандидат на попадання в мастер. А якщо хтось захоче прямо в мастер? Ну, тоді це вже, знаєш, в Древньому Римі пальці відрізали. Тобто таке буває. І ще питання. Так, питання дуже швидке. А чи можна моделювати мови такого сорта, Sonar? Чи можна моделювати рейтинг, хто найбільше гомоходить? Це насправді дуже класне питання. Знаєте, я цим питанням ще не задавався. І я зараз не розумію, чому я ним ще не задавався. Знаєте, якщо я знайду solution, там далі будуть мої контакти. Якщо я знайду solution, я думаю, що я його десь поширю. Але це дуже хороше питання, я ним обов'язково задамся. Там питання. Так, assign issues до людей, наче дашборд підтримує. Це ж дошка позору. І тут зразу прийшла відповідь на ваше питання. Дякую.
Зараз. Коли сонар аналізує, це вже залежить від того, як ви налаштуєте вашу систему контролю версії, сонар і зв'язок між ними. Коли сонар аналізує код, то він бачить до кожного коміта, до кожного лайну автора коду. І він зразу аналізує асайни ці ісі до автора коду. Так, це зразу йде з коробки. Все правильно. Там ще питання. Є одна проблема. Наприклад, якщо є якийсь клас великий, ти його хочеш перефакторити, розносиш на 2. Розніс на 2, в класі багато ішусів. Всі ішуси переходять на тебе. Ну так, це ж я вважаю, це взагалі прекрасний кейс. Для чого, якщо ти взявся розносити і рефакторити, то роби це класно. Виділи на цей час. Великий клас, тисячу людей. Ну тоді ти біжиш до рев'ювера і просиш, щоб він тобі змержив. І це вже питання до рев'ювера. Ні, ну просто заохочувати чи карати за таке, це несе трохи людський фактор, що ніхто тоді не буде лізти по проблемі частини коду, нікому не захочеться бути на... Так, це якраз дуже важливе питання, що насправді, і це важливо завжди пам'ятати. Сонар – це є інструмент, який вам допомагає, це не є інструмент для покарання. Він, оце питання попереднє, на рахунок хто наговнокодив, це швидше кому пояснити, як правильно писати, а не прийти і подавати на по руках, розумієте? Бо якщо ви прийдете і зразу надаєте по руках, то він вже буде боятися помітити свій код. Це не можна цього робити. Тут питання. Питання на рахунок estimate. От якщо у вас є спринт, скільки часу ви десь виділяєте на іщу, які детекти чи функціонали? Ми виділяємо залежно від спринта і залежно від потреб проекту. Це може бути. Насправді ми цей час об'єднуємо з часом, який йде на комунікацію. Це є 25% від всього часу. Це є комунікація, це дотягування якихось речей, це є підфіксування якихось існуючих проблем. Це є 25% від спринта. Там було питання. Питання по суті. Там от інтеграція pull-request з Jenkins відбувається зі сторони Bitbucket чи Jenkins? Тобто, якщо в мене інша білд-система, ніж Jenkins? Це насправді це є союз двох. Тут, якщо є інша система, як воно налаштовується? По-перше, ставиться плагін на сам Bitbucket, який вміє кидати хуки, щось прийшло, і ось вам код. І це є, ставиться плагін на Jenkins, який це все вміє приймати, і це все вміє проганяти, і потім кидати відповідь на сам Bitbucket. Бо коли створюється pull request, перший комент в pull request – це є відповідь з Jenkins. Стільки-то violation-ів, стільки-то і, стільки-то блокерів, стільки-то критикерів, і от вам ще лінк, подивіться, що ви наговнокодили. І тут, якщо ви юзаєте іншу систему, потрібно подивитися, чи має можливість ваша інша система це робити. Я знаю, що Travis в будь-якому Travis має можливість це робити, особливо він це класно інтегрується з GitHub, і TeamCity також має мати можливість це робити. Окей, якщо питань більше немає, давайте перейдемо до наступного розділу. Бо, як я згадував, для того, щоб сонар працював, ви маєте з ним працювати. Він до вас не буде стукати в двері і казати, от дивіться, є проблема, і він над вами надвисати не буде. Тому необхідно саппорт тіма, яка буде за цим всім слідкувати і буде робити ваш сонар живим. З кого вона складається? Спочатку. Ну, має бути адміністратор, це зрозуміло. Це один інстанс, його потрібно підняти на якийсь сервер, дивитися, чи він моніторити його, чи він не впав, чи він працює. Це займає небагато часу цього адміністратора. І це якраз перше завдання адміністратора – це слідкувати за цим сервісом, за цим сервером. Наступне важливе завдання для адміністратора – це є слідкувати за новими версіями. І це є апгрейд сонару, коли потрібно. Остання версія 6.1 вийшла місяць тому. Ми в себе її проапгрейдили і поставили на початку цього тижня. І бо зараз сонар, на диво, швидко додає нові фічі і викидає старі. Тобто це такого... Його розвиток за останніх півроку – це прирівнюється хіба що 2-3 роки назад він, можливо, так розвивався. І вони зараз дуже слідкують за своїм продуктом. І потрібно вчасно його апгрейдити, щоб не відстати від, взагалі від життя.
і потрібно слідкувати за всіма плагінами. Бо Sonar – це не тільки Sonar, той, що йде з коробки. Там ще навішуються плагіни. Findbox – це плагін, CodeCoverage – це плагін. Ви можете каверити також як код як з Jacoco, так і з кубертурою. І потрібно поставити відповідні плагіни, щоб це все класно відслідковувалося і класно відображалося. І якраз слідкування за новими версіями плагінів – це також робота адміністратора. Наступна така складова – це є Sonar Community. Для чого воно потрібно? Це є декілька людей, які є, технічно розуміють, що потрібно проектам, і вони мають переглядати список нових ролів. Бо з кожним апгрейдом Sonar чи будь-якого плагіна можуть приходити нові роли до нас. І нам важливо, щоб оці список цих всіх ролів, він відповідав дійсності. Наприклад, ви писали на 7-й Java, ви переїхали на 8-му Java. Пошукайте роли для 8-ї Java. Вам необхідно це зробити? Пошукайте, і ваш код, вам буде ясно, де потрібно оптимізувати і в якому напрямку. Ви шукаєте ці роли, і зразу наступне завдання – це є апдейтування quality profile. У вас має бути один або декілька quality profile на всі проекти. Це, ну, наприклад, у вас може бути окремий quality profile для Android-проєктів. В випадку, якщо там є якісь специфічні роли, а там вони є, тоді ви можете виділити для Enterprise і для Android різні профайли. Наступне завдання – це є налаштування цих всіх дашбордів, визначення, що потрібно для проєктів, на що потрібно звертати увагу. І це все представлення в нормальному вигляді, щоб це було інформативно і доступно. І також пошук нових плагінів. Ну, ви, наприклад, пишете все на Java, і тут до вас заходить проект, і необхідність, або ви в існуючому проєкті починаєте писати на Kotlin або на Scala. Але у вас зараз немає. Це завдання Sonar Community – знайти плагін до Scala, знайти плагін до Kotlin, подивитися, що є. Ну, зразу можу сказати, що до Scala зараз все дуже сире, але ми знайшли плагін на 43 роли, було на попередніх слайдах. Або, наприклад, ваш фронтенд переїжджає на Angular. Ви не можете його аналізувати звичайним JavaScript. Знайдіть плагін, знайдіть роли Angular Specific. І вони є. І потрібно це все діло підключати. Це якраз завдання Sonar Community. І, звичайно, має бути ваші проектні тіми мають користуватися Sonar. І вони мають, це їхня сфера відповідальності, апдейтувати щодня аналіз, проводити аналіз, заливати його в Sonar. Це їхнє завдання. Також моніторити якість на власному проєкті – це також їхнє завдання. Сетення quality гейтів – це їхнє завдання визначити для себе цілі і що для них, що вони чекають від проєкту. Вони це також збираються, також мають задавати час від часу. Ми в себе виставляємо цілі на один місяць. І апдейтимо нові quality профайли і апгрейдимо Sonar. Завжди в нас є правило. От ми домовилися зі своїми командами. З 1 до 5 числа кожного місяця Sonar Community має право проапгрейдити Sonar, має право поміняти quality профайли і додати нові роли. 5 число місяця прийшло, ми не маємо права туди лізти. Бо якщо ми туди заліземо, цілі, які виставили 5 числа кожного місяця команди, їх не буде можливості відслідкувати, чи вони досягнуті, чи вони не досягнуті. І через це quality gate міняється щомісяця в нас. І завдання проєктів – це доносити до Sonar Community потреби, які виникають на проєктах. В нас з'явилася нова технологія. Ком'юніті, подивіться, чи є щось для вас, для цієї технології. Чи є можливість щось підправити? Або є рула, що кожен юніт-тест має мати асерти. Але ми використовуємо якийсь специфічний фреймворк, де асерти ця рула не відслідковує. І в таких випадках це просто необхідно, щоб команди йшли і оголошували свої проблеми для Sonar Community. І в такому випадку разом буде Sonar Community вже буде збиратися і думати, а що ж нам робити. Цей слайд якраз описує процес саппорту Sonar. Тобто це є ком'юніті,
Sonar Community, яке ми збираємося раз у два тижні для того, щоб обговорити якісь плани, для того, щоб обговорити, що потрібно включити чи виключити. І раз в місяць ми вносимо, ми накопичуємо, там за місяць ми збираємося два рази, ви накопичуємо, обговорюємо якісь речі, і раз в місяць ми вносимо зміни. На початку цього місяця ми включили додаткових 130 рулів. Якщо комусь буде цікаво, я після презентації можу розказати, чому і як. І адміністратор, який завжди моніторить цей сонар і в який активно спілкується з сонар ком'юніті. Він має спілкуватися з сонар ком'юніті, він, коли виходить якась нова версія плагіна, він скидає, обговорює цю версію з сонар ком'юніті і разом вони вирішують, чи є сенс апгрейдити цей плагін, чи є сенс апгрейдити зараз версію, чи можливо краще почекати до наступного місяця. Бо інколи зміни, які несе плагін, можуть бути доволі радикальні. І це є команди. Команди, які використовують сонар щодня, вони зобов'язані це робити, бо це їм, їхня зацікавленість, і які спілкуються з сонар ком'юніті, коли потрібно. Коли нова технологія, коли потрібно знайти якийсь плагін, коли якась рола працює не так, як вони очікують. І це відбувається, це комунікація відбувається при потребі. А це телевізор, який висить в нас в коридорі. На нього виводиться інформація по проектах, що відбувається, стане. Це є ці дашборди, які налаштовуються, і на яких зразу трекається і тренд, і стан по quality gate. Це дуже зручно, коли ти йдеш на кухню попити кави, зразу подивишся, який стан ваших проєктів, чи немає якихось серйозних провтиків. Отже, якщо підсумувати це все, що сьогодні було сказано, то важливо, якщо ви починаєте використовувати сонар, починайте з невеликих кроків. Якщо ви почнете використовувати зразу, включити 1500 рулів, ви не зможете з цим розробитися. І починайте, спочатку проганяйте аналізи щодня на основі стандартних налаштувань. Трекайте якість коду щодня, обов'язково трекайте, заглядайте, дивіться туди. Вже коли це вас стане стандартом, тоді приступайте до налаштування свого власного стандарту рулів, свого набору, свого quality profile, який є специфічний для ваших проєктів, для вашого кейсу. Або якщо ні, то використовуйте якісь існуючі. Подивіться, що радять використовувати для Enterprise, для Mobile, можливо, для ще чогось. Пізніше, коли ви вже налаштуєте якийсь свій власний профайл, організуйте якийсь процес саппорту цього всього, налаштуйте комунікацію. І це все вам дасть бенефіт в вигляді, це буде транспаренсі 24 години на добу, 7 днів на тиждень. І це транспаренсі, яке можна навіть показати замовнику і сказати, за що він платить вам гроші. Тут ще дуже важлива річ, тут я в ресурси кинув лінк на сонар від Apache. Там ви можете зайти і подивитися на якість коду Apache Tomcat, Apache Maven, Flume, і переглянути, які там рули вони використовують в себе, і, можливо, зааплаєте це для своїх проєктів. Тоді всім дякую.